Тараса Григоровича Шевченка, рік 200-річчя якого в усьому світі нашому всесвіті проголошений роком Тараса Григоровича Шевченка, власне, 2014 рік. 9 стовпень Дніпро широкий. Баймо. На Майдані трохи холоднуватіше, ніж раніше. Трохи замерза, але є добра новина. Це значить, що вони, це означає, що вони більш не мають права використовувати водомети. У разі, якщо їм так захочеться. Чого трансляція так висне, бродкастингова програма в нас працює. Зараз спробуємо, намагаємося з'ясувати. Якщо не з'ясуємо, будемо викликати технічного фахівця. Я думаю, може, не нет перегружено, а просто канал цей юстрімівський перегружений, я не знаю. Ну, бо ми ж ведемо трансляцію, зараз ми якраз Дімою це обговорюємо, що за хрень така, чому висне. У нас також періодично висне, і поки що ми не зрозуміли. Ну, зараз усе показує. Ну, тобто це ж сервер в Америці, тут би нам не дали, не тут, не в Росії. І тому, ну і там же якесь скловолокно йде під Атлантикою. Тому, до речі, затримка у нас від 5 хвилини до 3 хвилин. Так, ми ще будемо спробувати розібратися. І вам без цього дуже сумно. Тут мене є колеги Володя та Толік, котрі особливо тут страждають без тролів. І вам спокійної ночі.
А я не Богдана. Богдана зараз не на раді. Я Надя. Доброго вам вечора, Геннадій. Спати? Я, наприклад, сьогодні вночі буду спати, про всяк випадок. Так, де різниця? Так, веду я Надію, в мене зараз у гостях Діма Іванов, котрий буде вести, ну, здається, ви ж були онлайн, котрий буде вести трансляцію з 4 по 7 ранку. Він є професійним тележурналістом, але зараз дебільшого працює на радіо та у друкованих виданнях, правильно, Дім? На радіо, у друкованих виданнях працював свого часу, а зараз щось з друкованими виданнями не складається, так що я... Телебачення, радіо, форевера. А допомагати Дімі буде Андрій з Миколаєва. Він є програміст, не журналіст, але буде допомагати. Я, знаєте, вдвох завжди веселіше, знаєте, якось жвавіше. І цікавіше нас слухати. Ми вдвох, а не одна людина щось там вигадує, щоб таке цікаве сказати. Так, правда, правда. Вдвох набагато легше і веселіше. У нас навіть ефіри на радіо, ми часто ведемо вдвох, бо так легше спілкуватися. У мене дві ночі тому по 2-3 гості були запрошені. Такий аншлаг, ну колись очікували штурма, то тут півміста було. Ну, зрозуміло, що коли багато подій, то і людей цікавить багато. Ну нічого, я думаю, що коли я буду в ефірі, ти будеш розповісти нашим глядачам і слухачам. Я про цих дівчат під час переходу в новий купол не сплутати кабелі. Дуже дякую за вашу пораду, але кабелі будуть плутати не дівчат, а хлопці. Саме вони зараз і зводять у цей купол. Так, ну ми з Дімою вивчили, як саме реагувати, як перезавантажувати програми, якщо дійсно зависне. Тепер я Дімі буду показувати, як реагувати, які кнопочки нажимати, коли в ефірі з'являються злючі тролі. Тобто, якщо заодно нагадаю тролям про те, які в нас традиції поводження з вами. Традиції поводження з тролями. Тобто, якщо хтось починає тролити, або ще гірше на цензурного запису, спочатку ми робимо їм попередження. І нажимаємо на цю кнопочку «Удаліть сообщення». Якщо це не допомагає, трол починає, продовжує тролити, звісно, то тоді ми нажимаємо на цей кирпич та блокуємо його, тобто банимо. І вже під цим ім'ям він більше ніколи не може з нею з'явитися. Але ми але Діма здебільшого ті самі наші улюблені штатні тролі з'являються знову під іншими ім'ями. Тут багато в інтернеті, зрозуміло. Я кажу, вони вікно, а вікон в інтернеті завжди багато. Мені навіть розповідали, чи є якісь ставки, хто там, я не зовсім пам'ятаю, але якісь ставки, хто скільки отримав. Щось там від 35 чи то євро, чи то баксів за день. Не дуже багато, не дуже погано, багато. Непогано, непогано. Нічого, я думаю, що я абсолютно безкоштовно буду з задоволенням з тими платними тролями. Ні, ми навіть вже розвивали тему оплати праці. Мій викладач із організаційного консультування стверджує, що платня може бути тверда та м'яка. Тверда – це грошима, а м'яка, наприклад, морально-психологічним задоволенням. Коли ти отримуєш задоволення, це таке ж плата. Так, я тут можна сказати, якщо моральним задоволенням, то я тут її на цій платні моральним задоволенням я на Майдані отримую стільки, що набагато більше, ніж за свою офіційну роботу. Ну, зрештою, а заради ж чого тут на Майдані люди стоять? Саме за того, щоб це задоволення отримати, щоб відчувати, що тебе нормальні люди. Тут деякі жартівники радять вимкнути фонтан на Майдані. Ну, та, щоб туди майданівці повезли купатись. Ну, зрештою, водохреща, цікава думка, щоб далеко не бігати,
Ну, там у нас на виході. Так, і тут у нас вивелося ще 36, це ціло 36 повідомлень. Тому порційно якось. Дякую. Нічого, друзі, розберемося. Деякі учасники цього року. Та я розумію, що ви жартуєте, але нам дуже подобаються жарти, нам їх дійсно не вистачає. Давайте жартувати частіше. Так, два хлопчика, дві книжечки, гірші з Майдану, тримай. Молодець. І що, вони відчувають? Гірші з Майдану хлопчики відчувають. Дякую. Чому ми хлопку ведемо трансляцію? Я вже декілька разів казала, ми сьогодні проводимо інструктаж. Вже провели для шановного Андрія, який програміст, ми будемо чергувати тут з пів на четверту до сьомої ранку, а зараз проводимо інструктаж для Діми Іванова, який буде працювати разом з ним, щоб всім нам вам було веселіше. Нічого не переживайте, коли я вже буду готовий до роботи, то я думаю, що нам буде цікаво з вами спілкуватися. Так, дякую, Пантера. Сказала мальчикам, що з вами говорити нужно. Я тут до останньої метли. Зараз остання метла буде через годину, я побіжу додому, до дитини. Цивілізованої розмови, то із задоволенням. Дуже цікаво. Перепрошую. О, в нас прокинувся троль. Просто кампа. Котра якісь натяки брудні тут робить. Попереджую. Хто відчує до пенсії, скажіть? Ага, будуть знати, будуть знати. Але це, що ще не було, то ми всі відчули, правда? Дякуємо, що ви не зважаєте на те, що якийсь пісок сипеться на голову. От, білий. Далі нам кажуть, що обіцяють їм на тому тижні такі сильні морози. Але нічого, нічого. Не буде? Ми їх пораженемо, порозганяємо. Порозганяй. Бо аж кажуть 25 там туди-сюди. Ну от. Щоб ті в лаштунках трохи позамерзали. Може їм не віддають якесь нижню білизну там не віддають їм. Або ще щось там. От, то така справа. Хай бережуть себе. Бо на них все ж може хтось чекає, я розумію. Шановні друзі, ну що, далі будемо трохи грітися. От, як щось таке координаційне, надзвичайне, то я буду вас просити. Там, до речі, до Стели 8 волонтерів просили. На якихось важливих справ. То якщо то поцікавитися, підійдіть до Стели, запитайте. Бо вам буде все одно чути, що тут відбувається, але на всякий випадок запитайте, може там яка допомога треба, яку цибульку нарізати, або бутерброди, або щось там в казан кидати для того, щоб ми ніч з вами могли щось гарячого погрітися. Почнулась не революція, почнулась це щось таке середнє, між... Дуже дякую за таке словотворчість, дуже люблю таку словотворчість, дякую вам, Віталій Дрог. Почнулося це середній гібрид, ніж почалася та покинулася. А не революція, то за все революція в інтернет або революція ініційована з інтернету, правильно? Слабке місце, яке завжди оце вони люблять на досвідку щось якесь вилазити, як то кажуть. Тому з 5 до 8 теж важливий час. У нас завтра, як кажуть, другий святий вечір. Вітролік. Ну, дуже приємно. Тролік звучить трошки приємніше. Ну, до речі, про спонсорів. Тут є нас на сторінці. Розрахунковий рахунок. Та, ну, тобто всі реквізити, на які... А ще на палаці висить така банка. Прозора пластикова банка. Оце, власне, є наші спонсори. Спонсорів у нас дуже багато. Якщо б у нас був один спонсор, то тоді б ми мали якось... Так, ми мали б говорити те, що замовляють ці спонсори, мабуть так. Ну, до більшого спонсорами так трапляється. І саме тому у нас немає єдиного спонсора. Віче, яке нарешті розбудило і дуже багато громадських організацій.
Ну а що Остапе робити, коли приходять нові люди, а тут їх ображають? А потім люди з чату також дзвонять і кажуть, я більше не можу у вас тут знаходитися, бо мене тут, мене також тролять, коли між собою починаються якісь сварки. Я вважаю, що чим конструктивніша атмосфера, ну можна, звичайно, по-доброму якось, але розумієте, то всі громадські організації коли така, так це ми не разу не зберемося, ну скажімо так, хамоластенька атмосфера в чаті, то це тільки шкодить. Тоді люди, котрі, скажімо, налаштовані на трохи інші частоти, нехамовиті, вони просто не приєднуються до нас. Це, власне, на цьому тролінг та і феномен тролінгу на цьому і будується. Тобто один троль завдяки своїм... Слава Україні! Ну що? Тут я вас завдяки цим, я не знаю, як це назвати, так побачливіше, тому що він розводить їжу, завдяки тому, що більшість народу не може нормально це переварювати, він розганяє, сприймати, він розганяє більшість глядачів, котрі налаштовані на трохи іншу довжину хвилі. Тому ми домовляємося про те, що банимо їх. То ми їх привітаємо. Надя, ви перейшли на нове місце? Ні, ми не перейшли на нове місце. У нас будується зараз шатровий така конструкція. Там у нас просто ми розстаємося з нашим вагончиком. Він дуже дорогий. Дуже дорого коштує. Вже встигли за час Майдану вивчити українську мову. А наша камера залишається тут на цьому же місці. Просто технічна база переїжджає до більш люксового такого приміщення в шатровому наметі. Так, той самий навіть, звичайно. Та мені дуже буде пошуку в часу. Дякую. Сірошка Зуров. Дуже вам дякую за інтерпретацію. Так. Гордо звучить, що наш спонсор – це народ. Можна і так, звичайно, сказати. Ну, ми то можемо ігнорувати, але ж вони це розводять в ефірі, тоді це погано впливає на глядачів. У нас є конструктивна пропозиція. Від теми про тролів ми перейшли до пропозиції міського штурму, як затролити владу та партію регіонів. Estonia. Nice to meet you, passenger 01 from Estonia. What is the weather in Estonia at the moment? How does it look like from Estonia? Перекладаю. Тут нас дописувач Естонії англійською до нас звернувся. На всяк випадок, якщо я знаю, що в пострадянських країнах дуже багато сучасної молоді вже не вивчають російську мову. Ну, тому я по всякому випадку звернулася на тій самій мові, що вони писали. Я знаю, що було дуже багато з країн Східної Центральної Європи дуже цікаві відгуки на наші події від поляків, сусідів, від прибалтів. Вони нас дуже підтримують. Ви знаєте, останніми роками мені так здається, що серед усіх країн, котрі так чи інше проводять, реагують, скажімо, на події в Україні, Польща
та Литва, здається, мабуть, також Естонія, вони демонструють найбільш послідовнішу політику підтримки України. Тобто там німці, вони можуть щось якось то підтримувати, то не підтримувати, в залежності від того, куди діють політичні вітри. А ось поляки та литовці, вони так дуже консистентно, дуже послідовно, що б не трапилось, стоять на боці України, це дуже приємно. Я перепрошую. Так, я перепрошую, зараз шукаю, кого треба забанити. Забаніть Михайлу, матиму дякую. Зараз я намагаюся його знайти, де він тут. Щас. Опа! Є! Шлях приватного спілкування? Приватне спілкування в нас відбувається за телефоном студійним, але зараз у нас попередня ведуча Богдана, здається, цього телефону ненароком умикнула, але вона поверне його назад. На сайті в нас є телефон зв'язку з студією. Чим полякам? Чому це їм тяжеліє? Ну, тут Діма підійшов, питає, що. Я кажу, що таке, що з Естонії нам написали. Я спитала, як в естонців, тобто з естонцього висконського дописувача Passenger 01, як це виглядає. Thanks a lot, Passenger 01, for your comment about excellent broadcast, but I actually meant how do you see our event, I mean the events, our Maidan revolution from Estonia, how does it look like, what do you think about that? And thanks again for your comments and compliments. Я тут нагадала англійською, тільки що нам дописувач Естонії написав, що наш броскаст є excellent. Так, бездоганний. Але я мала на увазі, як вони ці події сприймають у себе у Естонії. How do you perceive those events from Baltic states? І ми говорили про те, що країни Балтії та Польща, вони, я так помітила, вони відрізняються найбільш послідовною політикою, ну, скажімо так, пробачте, підтримки України, щоб не трапилося, на відміну, скажімо, від тих же
німців, котрі спочатку, наприклад, ну, розповідають, наприклад, ситуацію з візами. Котрі то розглядається це питання, то не розглядається, в залежності від того, як куди віють політичні вітри. А ось поляки, литовці та, ну, здається, майже усі прибалти, вони відрізняються тим, що вони принципово не змінюють позицію і завжди, щоб не траплялося, наголошують на міжнародних усіх зустрічах. Ну, це я таке мої спостереження. Я можу тільки погодитися, оскільки я розумію, що просто у поляків та країн Балтії, представників країн Балтії, все, що відбувається з нами, те, що вони прийшли зовсім нещодавно. Тобто у них це в пам'яті перед очима тільки що було зовсім нещодавно. Вони чудово розуміють, на відміну від німців, французів та інших європейців, що насправді відбувається в нашій країні. І тому їм дуже легко нас підтримати і нас зрозуміти. Це абсолютно очевидно. Тут ще один з моїх колег вчора, здається, висунув таку думку, що поляки це роблять з почуття історичної провини. Те, що вони колись нас здали москалям. Ну, я б не сказав, що це виглядає як почуття якоїсь провини. Зрештою, почуття провини в певному сенсі маємо відчувати ми, ті, хто цього не зробили 20 років тому, у 91-му році. Якби ми зробили все те, що зробили балтійські країни, наприклад, включно з люстрацією забороною комуністичної партії та іншими відповідними кроками, які були зроблені в країнах Балтії, то у нас давно б не було жодних проблем ніякого. Ну, можливо, не було цього Майдану, але з іншої сторони ми давно вже були цілком цивілізованою європейською країною і не боролися з тим жахом, з яким доводиться нам зараз боротися. Повторюю, цих та усіх наступних випадках ми виражаємо виключно свою особисту думку як коментатор, як ведучий. В жодному разі не так. І оскільки нам оскільки нам нас немає єдиного спонсора, на якого тут хтось тільки що натякав, то ми можемо собі це дозволити. Ось, до речі, прийшла і Богдана, про котрого тут питають. Богдана, тебе? Добрий вечір. До речі, де студійний телефон? Студійний телефон в мене. Зараз дам. А у нас Білорусь до вас прийшов в ефір. Тримай. Запитуйте, відповідаю. Скажу, як на духу. Ну і Пантерочку, дуже дякую за нагадування, звичайно. Ось Діма, і передайте, будь ласка, Андрію, який вже пішов спати, що наших шановних дописувачів Пантерою А та Остапа, будь ласка, не банити, бо вони є нашими ветеранами. Домовилися, як новачок можу сказати, що банити не буду. Чесні ветерани, так. Вас не можна, звичайно, як же ми без вас? Себе поводити відповідно, то звичайно, що їх банити. Шановний ФРІТС, попередження. Будь ласка, не хаміть нашому шановному дописувачу з Естонії. Бо ми за нього впишемося. Естонців нас не так багато. На вагу золота. Дивним чином, що якщо людина почне писати по-естонськи замість англійської, то її будуть розуміти тільки в Естонії. Thank you.
твоя любов виніли, твоя любов мали море, не позуто прийти. А на чому вони вже женуть додому, бо в мене дитина там зараз чекає мене, а в нас повстання метла скоро буде пролітати, так ми двох дитинства дуже свідомі. Вже 15 хвилин мене жене, і я так відчуваю, що в мене майже немає варіантів. Отже, на сьогодні я з вами прощаюся. Так, прощаюся. Ось. Дім, ще не забувай, тут вивалюються ось такі. Для мене це іноді несподівано, коли не відкриваються ще, коли вивалюються декілька десятків. Ну, тобто, будь ласка, прошу любити жалувати, прошу не дуже ображати моїх друзів. Так. Thank you.
Дякуємо. Оскільки я сама з Одещини, то от написала таку. Світі, світі, дай нам родити.
Я теж так думаю. Хто його знає, тут можна бути цього. Але я думаю, що зараз не буде розуміти. Логічно, що не буде.